Тим часом в Україні ліквідували російського генерал-майора Сергій Гарячев, був начальником штабу 35-ї загальновійськової армії ворога. Так звані російські військові пишуть, що окупант помер внаслідок ракетної атаки. Гарячев від 2017 року перебував у базі «Миротворець» за службу в окупаційних військах на Донбасі. В нього був серйозний досвід загарбника. Воєнний злочинець брав участь у першій війні проти Чечні, а також був начальником оперативної групи російських військ у Придністров'ї.